житловий комплекс «Діброва парк». Отже, маємо ситуацію з Угорщиною. Певно, зараз глава МЗС Кулеба в останньому інтерв'ю угорському порталу Телек заявив, що Сіярто та Урбан не проросійські, а проугорські політики. Ви знаєте, що після зустрічі з паном Фіцо відбулася зустріч з Петером Сіярто в Ужгороді і, власне, заяви Кулеби. Якби вони були проросійськими політиками, мова йде про Сіярто та Урбана, то Петер не заявив би на нинішній зустрічі, що поважає територіальну ціль і суверенітет України. Про таке сказав український міністр, але тут є припущення, що Кулеба не просто так висловився, ну, називаємо це так, максимально дипломатично, бо післязавтра вже буде голосування в ЄС про допомогу Україні, яке Орбан таки якраз і погрожував заблокувати. Тобто тут висловлювання Кулеби можуть бути продиктовані майбутніми перспективами. Ну, і я зазначу, що він також заявив, що Україна налаштована на остаточне врегулювання суперечки з Угорщиною щодо прав нацменшин. Отже, що за позицію зараз займає Україна? Чи ми готові на все для того, щоб врегулювати цей конфлікт? І наскільки для нас це безпечно? Ну, перше, давайте так, пригадаємо, що ще буквально там років, скільки, 15, може трохи більше. Тому безпосередньо Владимир Путін казав, що жодних територіальних претензій до України з боку Росії бути не може, це незалежна держава. І з приводу Крима жодних дискусій не може бути. І взагалі він українською цитував вірші Владимир Путін. Якщо ви не знаєте, можете загуглити, побачите це на Ютубі. Тому такі твердження від представників Угорщини, що вони поважають територіальну цілісність України, ну, скажімо так, можуть бути цілком сумнівними. І навіть якщо винести за рамки те, що там у влади Угорщини багато наративів співпадає з наративами Російської Федерації, можна сказати, що ця умовна проугорськість, вона певною мірою особливо нічим не краще, ніж проросійськість. Я зараз поясню свою позицію. Перше, Угорщина має такі ж імперські амбіції, як і Російська Федерація. Оце і Шалек з Великою Угорщиною, Орбана, карта Великої Угорщини. У нього ж, здається, в кабінеті, чи у когось також з вищих чинів Угорщини і так далі. Тобто це той наратив, якого вони дійсно дотримуються. І реваншистські, ревізіоністські настрої у них нікуди не зникли ще з часів завершення Першої світової війни і потім Другої світової війни, коли вони намагалися взяти реванш разом з нацистами. Угорщина провадила послідовну паспортизацію українців на Прикарпатті та Закарпатті, так як робила Російська Федерація. Вони проводили мовну та культурну експансію на українських територіях, так як це робила Російська Федерація. Вони в підручниках публікували своїх фейки про Україну, так як це робила і робить Російська Федерація. І таких прикладів можна наводити багато. А, і ще в різних селищних сільських радах вони там і певні їх проугорські політики включали і гімн Угорщини, і прапори вивішували. Ця вся інформація є в відкритому доступі. Тому в цьому контексті чим краще проугорськість, ніж проросійськість. І в цьому єдине, ж контексті що... Петер Сіярто висловив свої 11 пунктів вимог, які би повернули ситуацію з Угорщиною до стану 2015 року. Чесно, з усього, що ви вже озвучили, в мене виникає певний острах, що ж отримає Україна, якщо на них погодиться. Ну, мені здається, що все ж таки наші можновладці, наші міністри, безпосередньо президент ще при своїй тямі, і вони цього не зроблять. Тому що, не знаю, як на мене, Угорщину можна розглядати тільки в одному контексті, як потенційного опонента, навіть противника України, незважаючи на їх членство в ЄС і НАТО, стратегічно на десятки років вперед це може бути наш потенційний ворог. Тому що єдине, що зупиняє Угорщину, це те, що у них просто менше ресурсів, менше зброї, немає ядерної зброї, як Російської Федерації, ось і все. Ми можемо тільки припускати, як би розгорнулись події, якби Російської Федерації вийшло все, що вона запланувала. Тому що те, що були якісь контакти з угорською владою, їм обіцяли віддати частину території України, ну така інформація з'являлась неодноразово. Там під приводом вводу якихось миротворчих військ і захисту там етнічних угорців, скажімо так.
Тому наскільки реалістично взагалі зараз налагодити добросусідські відносини з Угорщиною, ну, я в це не вірю в жодному разі взагалі. Єдине, що може дійсно зараз вплинути на Угорщину, це безпосередній тиск від Європейського Союзу, це позбавлення права голосу, права вето, обмеження фінансування. Це те, що може спрацювати. Тому що так само, як і з Російською Федерацією, вони розуміють тільки серйозний тиск і силу. Ось і все. Це така моя персональна суб'єктивна думка. Ну і я, власне, нагадаю, що пан Сіярто висловлювався на тему не надання Україні зброї, тому що начебто зброєю війни не виграти. І зараз ці фрази після візиту до Ужгороду і відвідин цвинтаря місцевого переросли в тезу про те, що треба припинити смерті в Україні. Десь так це звучить, однак ми ж бачимо, що і Міністерство закордонних справ в особі Дмитра Кулеби веде іншу дещо політику. Чи є якийсь шанс на прогрес, враховуючи позитивний досвід зустрічі прем'єра Шмигаля із паном Фіцо? Адже дійсно історія зі Словаччиною та, власне, цей прецедент, він здивував, мабуть, що всіх нас, оскільки словацька позиція про неідентичність українців, чи як ось так лунали вислови від пана Фіцу до цього, відмова надавати будь-яке озброєння, перетворилася зараз в підтримку євроінтеграції, в співпрацю з виробниками зброї на території Словаччини і так далі, так далі. Тобто діаметрально протилежно. Ну, тут не можна між Фіцем і Орбаном ставити знак рівності з багатьох причин. Перше, Орбан, він фактично узурпував владу в Угорщині і по факту 20 років керує цією країною. Тобто він контролює всі центральні медіа, всі органи влади. Це от, ну, такий угорський Лукашенко, не знаю. Просто без вусей, але він компенсує все своїм чубчиком цим розділом. Ось. Фіце ситуація зовсім інша. Перше, його нещодавно, у 2017 році, фактично протестами усунули від влади через історію. Ну, Фіцо – це взагалі щось таке середнє між Кучмою і Януковичем. Його тоді, ну, розпочалося, якщо хтось не знає, просто коротенька теза. В 2018 році розгорівся скандал через те, що журналіст-розслідувач дізнався інформацію про те, що крадуться кошти, які виділяє ЄС на Словаччину. Через певний час потім хтось його і його дівчину вбив, і після цього розпочались протести, і Фіцо пішов у відставку. Він тоді був прем'єр-міністром. Зараз повернувся. Це з приводу того, що, скажімо так, інститут репутації і рівень політичної культури в Україні, ну, скажімо так, не набагато нижче, ніж в країнах Європейського Союзу. І в принципі, і зараз там також відбуваються певні заворушення в Словаччині періодично. У Фіцо не настільки, скажімо, сильна влада, і він більш гнучкий політик. Він, в принципі, от якраз його прословацькість певна, вона не настільки страшна, тому що Словаччина, ну, таких якихось претензій до України немає. Там, звісно, є якісь російські впливи, але тим не менш, Фіцо неодноразово говорив про те, що от ми, в принципі, будемо тільки раді, якщо, і це до тих його гучних заяв, які вони там з Орбаном разом десь писали під час своєї зустрічі. Він казав, що от Словаччина буде рада, от якщо гроші виділяти на відбудову України, ну, щоб словацькі компанії були задіяні в цій відбудові, і такі різні речі, там і гуманітарне розмінування і так далі. Тобто, звісно, його заяви дуже неприємні. Але, ну, його позиція виглядає більш, значно більш гнучкою, ніж у Орбана. Тому я б не сказав, що я там був прям сильно здивований, але я більше здивувався, коли побачив на цій зустрічі Шмигаля. Я просто по-людськи радий був за нього, що, ну, прем'єр-міністр, нарешті, скільки я його не бачив на якісь такі міжнародні зустрічі, переговори, прям домовився. Молодець. Головне, що були результати, власне. Навіть тут не в особі Шмигаля справа. Я думаю, у Орбана є час на те, щоб відростити вуса, до слова, тому що, якщо вірити The Guardian, виданню, яке пише, що зустріч Орбана та Зеленського відбудеться лише після виконання умов Угорщини, то на це має піти якийсь, як мінімум, час. За словами міністра закордонних справ того ж Сіярто, попереду довгий шлях до зустрічі двох лідерів.
лідерів країни. І урядовець також зазначив, що якщо от Україна виконає всі умови Угорщини, то це створить певний чистий аркуш для двосторонніх відносин, в які ви, пане Максиме, не вірите, та дозволить провести перемовини на найвищому рівні. Тож, у перспективі зустрічі двох лідерів країн, питання, чи мова буде йти тільки про ось ці 11 пунктів, які Сіярто вже озвучив, чи це ще якийсь підготовчий етап? Власне, в Україні збираються створити ж комісію для того, щоб розглянути угорське питання, чи будуть там результати і чи відбудеться взагалі ця зустріч? Тут багато що буде залежати від того, що у нас відбудеться завтра, як завершиться голосування. І якщо Угорщина не буде чинити жодного спротиву, там накладати вето і так далі, або проголосує за, або там вийдуть десь айкос на балконі покурити під час голосування, не знаю, то все можливо, і така зустріч може бути. Знову ж таки, тут ще один контекст важливо враховувати, про який я забув сказати. Це те, що якраз і перемога Трампа для нас може стати ще і з цього боку певною проблемою, тому що як Трамп кілька разів вже згадував Орбана в певних своїх промовах, так і Орбан буквально вчора чи позавчора там розсипався в компліментах Трампу і говорив, що єдина надія на мир у світі – це президентство Дональда Трампа. Тому в цьому контексті я так просто собі міркую, тому що не можу знати напевне. Можливо, представники нашої влади вважають, що потрібно спробувати якийсь там контакт з Орбаном встановити, щоб потім ще це там не стало якоюсь додатковою проблемою. Наскільки перспективно є ця зустріч, знову ж таки, ми вже дізнаємось завтра, тому що якщо, наприклад, Угорщина заблокує це голосування, воно не відбудеться, то про які виконання яких пунктів з нашого боку може йти мова, і там про які перемовини взагалі, якщо чесно, собі слабо уявляю.